Давайте я допоможу вам скласти цей пазл. Давай. 26 січня в понеділок я виклав інформацію після обстрілу, що дивіться, обстріл був, але є нюанси. Жодного енергооб'єкта не вражено росіянами. І там хтось сказав, да ні, це випадково, просто наші збили. Я кажу, ні. В Абу-Дабі є домовленості, більше того, ці домовленості прив'язані не тільки до того, що по нас не б'ють, ми не б'ємо по їх енергооб'єктах, а ще є домовленість, що ми не атакуємо їх тіньовий флот, саме морськими дронами. Угу. І багато хто не повірив. Наступний день я спостерігав, як мене хейтять і розповідають, що це не б'ють росіяни тільки тому, що в них дефіцит ракет, тільки тому, що в них є якісь там внутрішні проблеми, ще щось. Ми влучно збиваємо. Але мої джерела, одночасно декілька джерел, і головне джерела в Збройних силах України, які підтвердили, отримали заборону. Навіть я скріншот в себе на каналі викладав того наказу, про заборону наносити удари по теплоенергогенерації на території Російської Федерації тимчасово. Якщо ми пригадаємо, що це 26 число, а 1 лютого це неділя, то от вам і тиждень. Все співпадає. Але тут є теж великі нюанси. Мені щось підказує, росіянам взагалі вірити не можу. Давайте відверто казати, нема жодної домовленості, про яку з ними можна бути впевненим, що вони їх не порушать. Як дізнатися взагалі, що росіяни брешуть? Вони відкривають рота, зразу брешуть. Тому поясню, що відбувається. Дійсно, росіяни погодились, але вони погодились не тому, що вони хороші, не тому, що вони бачать гуманітарну катастрофу, не тому, що вони чомусь там стали більш людяними. Ні. Ситуація в іншому. З наступного тижня, не з цього тижня, на Росії починаються морози. Москва 28-32. В Орлі там взагалі там 35, Калуга, Тверь, останній раз Білгород. Дивлячись на все те, що там вже було, коли прилетали невідомі позитивні дрони, і як вони сиділи без світла і тепла, зараз вони не хочуть експериментів. Це паритет. Поки в них морози, вони будуть... морози так само будуть і у нас уже з наступних днів. Тому за вашими оцінками цей паритет буде продовжуватися, чи все-таки вже закінчився? Росіяни порушать його. Порушать. Росіяни порушать. Це, дивіться, ті експерти, з якими я говорив, кажуть, що вони не бачать підстав для того, щоб росіяни стримувалися після того, як закінчаться морози. Чому? Тому що поки нема причин сподіватися, що Путін хоче кінця війни. Це перше. Друге. Це він так зробив, не Путін, російська делегація, вона мала вже повноваження на ці домовленості про те, що погодьтесь з українцями, бо драфт був відомий заздалегідь, що це будуть обговорювати. Якщо українці погодяться не бити по наших, а також по тіньовому флоту. Зараз ця домовленість є. От тут важливо подивитися, наскільки буде важливо для росіян і далі отримати свій тіньовий флот подаль від наших морських дронів. Бо це, як це не дивно, стало таким потужним впливом на позицію Росії. Вони починають це вписувати як елемент угоди, бо вони бояться цієї зброї. І ще одне, я хочу сказати, що якщо б ЗСУ не вразили ті підстанції і трансформатори на Білгородщині, Орловщині і в Подмосков'ї, після яких там стався дійсно такий постапокаліптичний сценарій, ця домовленість би не була реалізована. Тому вона зараз є. Коли росіяни порушать, тут два моменти. По-перше, ми не знаємо дійсно, що в голові у шизанутого диктатора в Кремлі. А ще ми не знаємо, коли закінчаться в Росії справді морози, тому що там погода може бути будь-яка. Спостерігаємо уважно і готуємось. Вони не закінчують війну. Вони просто взяли паузу для того, щоб зменшити шкоду для себе. І вони ні про кого іншого не піклуються. Я зацитую телеканал «Дощ» російський, який посилається на Нью-Йорк Таймс. А Нью-Йорк Таймс пише про неназваного радника українського президента, який підтверджує, що дійсно в Абу-Дабі були домовленості про припинення ударів. Але росіяни порушили, тому що вони поцілили в поїзд біля Харкова, де загинули 5 людей, 5 українців, і страшна ситуація була. І нібито російська сторона телефонувала нашим і просила вибачення за це. Що ви думаєте про такий пасаж? Пане Ларисо, в мене немає підтвердження або спростування цієї інформації. Я вам скажу трохи інакше. Дивіться,
Ну, по-перше, поїзд не є енергооб'єктом. Це перше. Друге, ви не задумувались, чому Зеленський мовчав весь час? Він вже в неділю знав, що є домовленість про енергетичне перемир'я. Знав, але мовчав. Більше того, він сказав, буде обстріл і знову можуть бити по енергосистемі. Кулеба казав те Так, ж до саме, речі, що... це було одне з вечірніх звернень, де він посилався на дані розвідки, дійсно. Угу. І на наступний день це саме сказав Кулеба. Олексій Кулеба, віце-прем'єр, сказав, теж будуть бити. Обидва знали, що не будуть. Я не маю відповіді, окрім одної. Може, вони просто перелякано не могли пояснити суспільству, чому домовилися, що росіяни не будуть бити по енергооб'єктах, але б'ють по домівках, лікарнях, потягах. Тут же просто пояснити, тут не провина на якраз української сторони. Тут той самий випадок, коли треба казати чесно, що відбувається. Це провина російських злочинців. Але влада, знаючи і маючи всю інформацію, все одне це тримала. І якщо би Трамп вчора не сказав, я готовий поставити об заклад все, що завгодно. Зеленський почав і далі. А потім би щось вигадував. Ну, так для розуміння. Ще раз кажу, 26-го я написав, а потім спостерігав, як позитивні блогери Банкової з піною в роті розповідали, що ні, ніякого перемир'я не може бути. Це 100% дефіцит ракет. До речі, я уважно промоніторив всіх, хто писав. Жодного вибачення, жодної інформації про те, що дійсно перемир'я. Якби нічого не було. Так і нормально. Чому? Тому що темніки з Офісу Президента змінилися, і порядок денний змінився. Ну, щодо заяв Зеленського, це з останнього те, що відволікає від цієї теми перемир'я. Мене теж тригерить, коли президент відверто говорить, що стояв порожній Петріот, і я знав, що не буде світла, бо немає ракет для захисту. Росія завдасть ударів по ТЕЦ-6, ТЕЦ-5 і ТЕЦ-4. Це перед цим великим обстрілом. Це було повторено уже 2 рази. От навіщо президент дає сигнал і нашим ворогам, і українцям, що велика проблема, Петріот стоїть порожній. Для чого це робиться? Ну, тут дві версії. Перша, це він показує, що, друзі, нам нема чим відбуватися, давайте скоріше домовлятися. Це він пропонує, бо саме ж він пропонує референдум, а не хто-будь інший. Більше того, референдум по виходу з Донбасу, він називає це вільна економічна зона або демілітаризація, але ми всі розуміємо, що ховається за цими визначеннями. По-друге, дивіться, тут цікава історія. Сьогодні спілкування з журналістами він пояснював, чому він так, ну скажімо, жорстко проїхався по Європі. Він каже, це тому, що там погано не так дивляться на Україну, як ми дивимось. І взагалі вони зірвали забезпечення в рамках програми ПУРЛ. Але тут є цікавий момент. Майже миттєво відреагував Financial Times і взяв коментар у 2 європейських чиновників, які знають про цю ініціативу. І вони кажуть, що це брехня. І вони кажуть, що Зеленський те, що... Ні, вони кажуть інакше. Вони кажуть, те, що каже Зеленський, не відповідає дійсності. Тож дуже дипломатично і коректно вони назвали Зеленського брехуном. Але для нас це не новина, тому що люди, які пам'ятають, де обіцяні 3000 ракет і травневі шашлики, добре знають. Зеленському збрехати – все одне, що нам з вами випити склянку води. Так от, досі не зрозуміло, навіщо він це зробив. Я говорив з декількома очільниками європейських міністерств, вони всі кажуть, а як це допомогло Україні? Ніяк. Взагалі, цей виступ, навіть якщо б він мав якесь там підґрунтя, хоча претензії до Європи є, відверто є, європейці це визнають, але ж отак руку кормлячого кусати, бо хочу нагадати, 90 мільярдів дає нам не Америка, а Європа. Зброю нам дає Європа. Америка нам продає цю зброю, то не всю, і європейці вимушені купувати цю зброю у американців. Політично нам підтримку забезпечує Європа. Нашу адвокацію забезпечує Європа. І ми намагаємося все ж таки стати членом Євросоюзу, а не Сполучених Штатів Америки. І при цьому така позиція, мені здається, це спроба перекласти відповідальність з себе на Європу. Це класична, як би так сказати, дитяча поведінка. Ну, давайте відверто казати. От діти, коли вони знають, що вони не праві, вони що роблять? Вони намагаються
перекласти на кого? Дії Зеленського нагадують дії дитини, яка для того, щоб уникнути відповідальності, намагається відволікти увагу від себе і звинувачує інших. В чому? Щоб не було запитань до нього по його провині або факапах. І зараз ми спостерігаємо саме це. Найгірше в цій ситуації, що всі європейці кажуть одне те ж саме. Окей, він виступив. Хіба після його промови ситуація виправилась? Ні. Щось змінилось? Ні. Для України ситуація покращилась? Навпаки. То тоді навіщо це робити? Мені здається, що це той самий випадок, коли стратегі Банкової, які колись давали йому пораду посваритися з Трампом для того, щоб і підскочив його рейтинг, знову пограли в ту саму гру, але дуже невдало. Дивіться, ще одна заява Зеленського, а потім наступна іншого чиновника. Ми не віддамо росіянам Донбас та ЗАЕС без бою. Ми не готові до компромісів, які ведуть до порушення територіальної цілісності. Це знову після зустрічі з журналістами останньої. Меттью Вітакер говорить, у найближчі тижні стане відомо, чи зможуть Україна і Росія знайти територіальний компроміс. Це велика його цитата. От він говорить і про втрати з однієї, і з іншої сторони, і про те, що Сполучені Штати докладають зусиль, щоб цей компроміс було знайдено, і особисто президент Дональд Трамп. От є дві заяви. Ми говоримо, що після того, як американська сторона висловлює свою позицію, у нас тут, значить, з'являються в інформаційному просторі якісь новини про енергетичне перемир'я, про яке ми вже тиждень не знаємо, і так далі. От як зараз нам зрозуміти ці дві позиції? Пані Ларисо, не ми, а ви. Це велика різниця, вибачте. Але якщо без жартів, і можна я нагадаю вам одну цитату найвідомішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Якщо б я тоді був президентом, ми б вмерли в Криму, але зелених чоловічків туди б не пустили. Я вибачаюсь, що там з Маріуполем? Що там з Авдіївкою? А що з Васильівкою та Токмаком? Що я можу далі перераховувати, тому заяви Зеленського дуже часто відірвані від реальності. Він робить заяву, вже незабаром вона спростовується його діями, не наступниця, а діями. Тому тут окрема історія. Європейці кажуть, що Зеленський готовий виводити, але єдине, що його цікавить, це два моменти. Перший момент – це щоб зберегти своє обличчя, саме тому він вигадав цю історію з референдумом, саме тому він намагається фактично вирішити питання в форматі «я проведу референдум» і мене всі визнають тоді, що це не моя воля, а це воля українців. А я з великою агідою вимушений виконати. Хоча, до речі, він скаже 100%, що це він особисто голосував на цьому референдумі проти. Проти, але нічого не може зробити, тому що люди. А люди все ж таки, це ті, хто його обрав. І кому, чи вимоги він повинен, як президент, виконувати. Чомусь не красти, він ігнорує. Карати своїх друзів за корупційні дії він теж ігнорує. Вимога не зривати мобілізацію і не звільняти Залужного він проігнорував. А от тут він не зможе. Більше того, давайте відверто, всі ж знають, що це буде референдум з порушеннями. Тому, щоб ставити крапку, заява – це не одна вибачте, і друга частина його вимоги, цієї одної, що якщо він це робить, хтось повинен же це легітимізувати. А це може зробити тільки новий президент Володимир Зеленський, який для того, щоб перемогти, повинен обиратися в електронному форматі. Але європейці відмовляються визнавати електронні вибори. Наскільки я розумію, наші теж говорять, що електронний формат поки що далеке майбутнє, точно не на цих виборах. Я поставлю крапку в цій історії. Президент Франції заявив, що останнє, що він підтримує, це електронне голосування. Франція підтримувати не буде. Ближче, ніж з Макроном, в нього і з Макроном зараз не найкращі стосунки, але це більш-менш нормальне. В нього відверто погані стосунки зараз з Каєю Каллас, яка головна дипломатка ЄС. В нього погані стосунки з Мерц. В нього просто з Мелоні... дивіться, в нього дійсно він зруйнував всі відносини майже зі всіма, з ким тільки може. Але жоден політик в Європі сьогодні, може тільки Орбан підтримує. Як не дивно. Тільки Орбан може підтримати. Це не жарт, я серйозно кажу. Це буде для всіх дивна історія, але я розумію чому. Так от, Зеленський сьогодні хоче отримати цю підтримку. Європа відмовляє. І от тут
можна тоді зв'язати всю цю історію. Дивіться, наїзд на Європу як помста за те, що вони не підтримали його електронне голосування і бажання переобратися, намагання розповідати одне і замовчувати інше. Ну, тут ми бачимо таку дрібну гру не найкращого актора. На жаль, актора, який забув, що він ще й президент. Бо грати президента і бути президентом – це великі різниці. А як відомо, навіть при тому, що він має посвідчення президента і є президентом, є така стара єврейська приказка: борода не робить з козла рабина. Так і посвідчення президента не може зробити з Зеленського справжнього президента. За Він, на якими жаль, ознаками ви робите висновок, що у президента зіпсувалися стосунки з європейськими лідерами, окрім Макрона? Ну, Мерц достатньо критично відреагував на вступ України в ЄС у 2027 році, це публічно. Що ще можете сказати до цього? Дружні стосунки з великою кількістю моїх колег по парламентській асамблеї Ради Європи, які сьогодні працюють в переважній кількості урядів, допомагають мені бути в курсі подій. І, до речі, саме тому я знаю про деякі домовленості і повідомляю. Зразу сказав, що цю інформацію, наприклад, про енергетичне перемир'я, я їм сказав, що це злі язики з Банкової. Ви помітили? Я завжди кажу, це не українські джерела, це якраз європейці. Тому спілкування з нашими партнерами, я вважаю європейців нашими партнерами, не завжди найкращим, але саме такими дають мені цю інформацію. Про те, що з нього погані стосунки з великою кількістю зараз європейських політиків, знають майже всі. Це не є таємниця. До речі, навіть якщо він 100 разів скаже, що вони добрі, то тут ще одна приказка дуже хороша. Навіть якщо 100 разів скажеш халва, в роті солодше не стане. Так, давайте до внутрішньої ситуації в Україні. Зеленський говорить, що Федоров має вирішити питання бусифікації. Без ТЦК і мобілізації лінія фронту вже могла б проходити по Дніпру, це говорить заступник глави Офісу президента Паліса. Мені здається, що останніми тижнями вони дуже часто вживають слова бусифікація і ТЦК і мобілізація і перекладають все це на плечі Федорова. Чому? Ну, по-перше, я нічого проти не маю, щоб Федоров це вирішив, але давайте спочатку розберемося з термінологією, тому що це важливо. Давайте вирішимо все ж таки, що у нас відбувається. Бо я хотів би пояснювальну бригаду. Про що йде мова? Це те, що Зеленський нарешті помітив проблему з мобілізацією і хоче виправити ситуацію з нею, чи просто хоче отримати прихильність ухилянтів. Бо в мене відчуття, що це другий варіант, він ближче до реальності. Це перше. Друге, давайте так само скажемо, от коли Паліса сказав, що без мобілізації та ТЦК лінія фронту в Україні вже мала проходити по Дніпру, він правий на 100%. Я з ним погоджуюсь. Я серйозно кажу, я з Палісою погоджуюсь на 100%, мені нема чого додати. Головне не підміняти справедливу мобілізацію бусифікацію, не ховатися від мобілізації друзям президента. Наприклад, один з друзів президента обіцяв піти на фронт, а пішов в адвокати. Якось незрозуміло. Він йшов там на Одесу, а вийшов в Херсон. Що відбувається? Більше того, не давати бронювання пропагандонам Офісу президента на меморіальному кладовищі від мобілізації. Як мінімум, не ігнорувати все це і не зривати мобілізацію, що зробив Зеленський, до речі, послідовно. Спочатку збивши всіх військомів, а потім відмовившись на вимогу Залужного проводити правильну мобілізацію. До речі, з тривалим часом навчання. Зеленський тоді сказав, ні, я не бачу аргументів. А Залужний казав, нам треба мобілізувати 450 тисяч і навчати їх від півроку до року. І це не одноразово, а потім за деякий термін, за рік. А Зеленський не бачив. Цікаво, чи бачить він зараз це. І головне, що це все питання не до Паліси. Це питання до Зеленського і до того, хто несе відповідальність за скоєння. І останнє. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а хіба не Банкова, ні ЦПД, Центр протидії дезінформації, не позитивні блогери розповідали, що бусифікації не існує, і це все російське ІПСО? То я вбачаю, це все ж таки російське ІПСО, і тоді наш президент знаходиться під впливом російських ІПСОшників. Це ж страшна ситуація, що відбувається. Друзі, давайте негайно відкриємо банку, на яку зберемо гроші для тих людей, які зможуть вивести нашого президента з-під ІПСО. Чи все ж таки вони брехали і Зеленський про все знаючи закривав очі? Проблема в тому, що бусифікацією підмінили процес мобілізації. Мобілізація – це не тільки вручення повісток. Ні.
Це величезний процес. В мене в ефірі був пан Віктор Ківлюк, який розповідав, що це і економіка, і місцеве самоврядування. Там величезна кількість заходів для цього повинна бути. А саме тому підмінили зараз оцим. А ще потрібно вирішувати питання з мотивацією, з СЗЧ, з термінами служби, і все це треба робити. Мені цікаво, як все це буде робити новий міністр оборони. Якщо в нього немає навіть таких повноважень, треба підтримка парламенту, чого немає відверто. І головне, треба розуміння, а чого теж немає, ані досвіду, ані розуміння у нового міністра, який ніколи цим не займався. А всі, хто знав і міг, вони розігнали, і там нема тих людей. То в мене відчуття, що Зеленський діє в руслі старого радянського анекдота. Коли, пам'ятаєте, генерал підходить до прапорщика і каже: "Товарище прапорщик, зупиніть сонце". Той підіймає голову і каже: "Сонце, стій, раз, два". Отут приблизно так. Мобілізація налагодиться, раз, два, проблеми зникнуть, раз, два. Офіс простих рішень нікуди не дівся. Він живе в голові нашого шоумена. Ну це і все, вибачте. Так, народний депутат Борислав Береза разом із бізнесменом Сергієм Ваганяном розкривають деталі масштабної корупції в мережі в СБУ за часів Івана Баканова. Понеслося страшне. Маса переглядів, маса коментарів. Івана Баканова шукає поліція зараз, щоб доставити на засідання тимчасової слідчої комісії. Яка реакція була з Банкової? Що вам? Хтось щось натякав, дзвонили, через друзів передавали? Чим це все продовження якесь є? Дивіться, дуже коротко, або стисло, як ви хочете. Баканов не в захваті від ситуації, йому дуже не подобається те, що це взяли ще і на ТСК, і він там повинен давати покази. Зараз вони перелякані, тому що вони знають, що там є відео, вони знають це вже, і вони розуміють, що буде відео оприлюднене. Ми ж чекаємо, щоб він з'явився на цій ТСК. А ви, до речі, підете на ТСК чи ні? Олексій мене не запрошував, але я вважаю, що... Дивіться, я надав свій канал. Я просто надав свій канал, бо Ваганян ходив до всіх, а його ніхто не хотів пускати. І він навіть показував, він каже: "Я оце все, що вам показую, я інше показував", а ніхто не хоче брати. Більше того, хочу звернути увагу, що деякі антикорупційні органи не хотіли навіть відкривати справу. І тільки після виходу другої серії вони вимушені були під тиском суспільної думки і запитів народних депутатів відкрити цю справу по Баканову. Бо Міндіч менш болісна тема, ніж Баканов. І це найцікавіше. Бо для Зеленського це страшна історія. Тому що Міндіч – це не державна особа була, а Баканов все-таки державна особа. А Баканов привів його. Більше, Баканова він привів, сказав, що найкращий, найчесніший. Більше того, Баканов привів туди Кулініча, якого зараз Держзраді підозрюють, якого британці називають агентом ФСБ, і привів туди Наумова, який фактично отримав не тільки підозру в тому, що допоміг росіянам зайти в Чорнобильську зону, а створив найбільшу корупційну організацію, злочинну організацію в СБУ. От бачите, забагато подій відбувається. Але це ж не єдина історія. Міндіч-гейт, Чернишов-гейт, Баканов-гейт, Шурма-гейт, Дейнеко-гейт, Кісель-гейт. Кожен новий скандал все ближче і ближче до Зеленського. І рано чи пізно це, ну скажімо так, вплине на події. Йому би варто все ж таки вийти і сказати, що він думає про Баканова, про двушечку на Москву, про Кісіля. До речі, той самий народний депутат, який роздавав гроші за голосування і на якого переписаний будинок Зеленського. Це окрема дуже цікава історія. Так, той самий будинок, де жив Зеленський, переписали на нього Шефір, цей депутат дуже близький до Зеленського, до Шефіра. Вони навіть відпочивали разом, щоб розуміти. Тому, повірте, це дуже, ну, скажімо так, брудна історія, яка вийшла зараз назовні. І те, що Ваганян, перша людина, яка була з середовища цього, не побоявся вийти і розказати, то це не тому, що він дуже сміливий, а тому, що його почали знищувати фізично і юридично. І він просто зрозумів, що він пережив 2 замахи на життя. 3-й замах він може не пережити. Саме тому він почав говорити. Це звичайний інстинкт самоврятування. І ну, він самозбереженням займається. І я його розумію. Бо ті люди, про яких він розказує, готові давати покази, ну вони 100% не зацікавлені, щоб він це зробив.
Так, ну якщо вже ми говоримо про те, що ці скандали наближаються до Зеленського дуже близько, то ви написали, що Єрмаку на цьому тижні буде вручено підозру. Ми це обговорювали в студії. Мені навіть сказали, що Єрмак зараз прям ховається, навіть ймовірно в швидких цих автомобілях швидкої допомоги пересувається по місту. Не знаю, може це жарт, чи дійсно це так і відбувається. Ну то коли ж нам уже інформаційно готуватися до цієї лавини? На наступному тижні вже? Ні, не впевнений. Почекайте, тиждень не закінчився. Субота-неділя ще є, так. Так, ну НАБУ хотіло вручити йому раніше, і там були деякі технічні моменти, в тому числі і не тільки Баканова не можуть знайти. Це не жарт, не тільки Баканова не можуть знайти. Як ми бачимо, взагалі, друзі президента, дуже активно переховуються. Міндіч в Ізраїлі, Шефір в Німеччині, Баканов, переважно більшість часу він знаходиться в спортзалі стадіону «Динамо», тому там можна знайти, якщо захотіти. Де знаходиться зараз Єрмак, дійсно невідомо. В тому місці, де він раніше був, його зараз немає. Подивимось, але в будь-якому випадку дійсно підозра для нього вже готова. Так, ну і про наступника Баканова, про Буданова, значить, те, що я читала в соціальних мережах... Почекайте, при чому тут наступник Баканова-Буданова? Ой, вибачте, Єрмака, да, я вже путаюсь в показаннях. Наступник Єрмака, значить, і ви написали, і Карл Волох сьогодні писав, і ще там деякі люди, які аналізують ситуацію, пишуть, що от нарешті зрозуміло, навіщо Буданова взяли в Офіс президента. Ліплять із нього дублікат Залужного для того, щоб пригасити, значить, рейтинг Залужного і, значить, і створити новий, нового кумира для українців. А за якими ознаками ви робите такі висновки? Дивіться, це технологічне рішення, нічого більшого. Насамперед, в нього не ліплять Залужного, ні, роблять трохи інше. Зеленський розуміє, що він зараз не може виграти. В нього третій рейтинг. Перший рейтинг у Залужного, другий у Буданова, третій у Зеленського. Виграти він не може ані у першого, ані у другого. Що він робить? Він намагається за рахунок Баканова підняти свій рейтинг і подивитися, зможе... Ой, ви бачите? Це зараз. Так. Да. За рахунок Буданова підняти свій рейтинг і піднятися на друге місце. Якщо йому це не вдасться, то тоді він буде ставити на Буданова, господи, що ж вони так всі так, на Буданова як на наступника свого. Угу. І це зрозуміло. Але одночасно вони будуть намагатися збити Залужного. Через це ми бачимо доволі брудні технології. Вкиди, інформаційні вкиди, технологічні, розповсюдження брудної, брехливої інформації, використання військових для цього, використання говорчих голів Банкової і анонімних телеграм-каналів. У когось є, наприклад, відверто погані стосунки з Залужним, у когось є до нього претензії, ще щось. Але ж використовується все це тільки для того, щоби збити його рейтинг, щоб Буданов хоч би зрівнявся з ним по рейтингу, а ще краще піднявся над ним. Єдина проблема – Буданов на такій позиції, де вже незабаром почнеться до нього не прилетяти. За це не зроблено, за те, або коли там в те, що був його попередник, Єрмак, буде наздоганяти вже Кирила. Угу. І це, до речі, теж проблема. Це проблема для самого Буданова. І він, я думаю, людина не дурна, буде зараз прораховувати ситуацію. Відверто на Банковій вважають так. Або ми з'їмо Буданова, або він буде наступним. Буданов же вважає, що він зможе з'їсти їх, або вчасно вискочити з цієї історії. А що відбувається у парламенті зі «Слугами народу»? Вони ще керовані з Офісу президента чи ні? Чи там Арахамія ходить там і домовляється з кожним окремо? От його роль взагалі в цьому яка? Тому що нас здивувало те, що він поїхав в Абу-Дабі, наприклад. Навіщо там, значить, людина з політичної сили «Слуга народу»? Не зрозуміло. От що ви думаєте? Ні, так зрозуміло. Ото зрозуміло, можу пояснити. Давай. Він так званий представник парламенту. Він де юре представник парламенту. Хоча він ще і рішала, і плюс вирішує свої проблеми, намагаючись зі всіма домовитися, забезпечити своє майбутнє
без відповідальності за все, що відбулося. Це окрема історія. Але проблема ж в іншому. Проблема в тому, що перед слугами стоїть зараз іспит, вони повинні будуть голосувати за дуже складні законопроекти. За законопроект, який повинен підіймати податки, за законопроект, який повинен підняти ціну на міжнародне відправлення, за законопроект, який повинен підняти, не підняти, а повернути сплату ФОПів до НДС для ФОПів. Ну, там величезна кількість цього, і це дуже складна історія. Переважна більшість слуг не хочуть за це голосувати, навіть за гроші. І от тут найцікавіше, це буде тестування і перевірка того, дійсно можуть вони чи ні.